Вже традиційна сесія Чернівецької обласної ради розпочалася вшануванням загиблих бійців АТО. Волонтери організації «Буковина» українському війську звернулися до депутатів з проханням допомогти військовослужбовцям. Я прошу кожного з вас пам'ятати істину, прописану в вічній книзі, книзі буття в Біблії. Віддайте, бодай, десятину, як ви це робили до сих пір. Депутати під час позачергової сесії розглянули питання щодо змін бюджету на нинішній рік, а саме розподілу коштів, які вдалося акумулювати за останні місяці. Більшість рішень стосувалися конкретних установ та організацій. Зокрема, Сторожинецька районна влада надала субвенцію на продовження будівництва місцевого дитячого садочка у розмірі 300 тисяч гривень. Окрім цього, вдалося акумулювати в усіх установах обласного рівня понад 2,5 мільйони гривень, які будуть спрямовані на придбання гемодіалізу Чернівецькій обласній клінічній лікарні. Наступні зміни полягають в тому, що за 10 уже місяців понад план надійшло до обласного дорожнього фонду 4 мільйона 900 тисяч гривень, які потрібно включити в доходну частину бюджету. І це дасть змогу управлінню капітального будівництва зібрати відповідну комісію. І ті зміни, які необхідно ще доповнити по виконанню робіт на дорогах комунальних Чернівецької області, можна ще доповнити і виконати ці роботи. Окрім цього, департаменти обласного рівня після перерозподілу внутрішніх коштів пропонують такі зміни: витратити фінанси на поточний ремонт бібліотеки імені Івана Івасюка, на ремонт котелень у школі-інтернат в центрі «Юність Буковини», а також у реабілітаційному центрі номер 1. Такі пропозиції були підтримані депутатами, проте пункти 8 та 9 так і не були затверджені. В них, зокрема, йшлося у разі виділення до кінця року місцевими бюджетами області субвенцій делегувати повноваження облдержадміністрації здійснити їх врахування з послідуючим затвердженням на сесії. Щодо питань, які планують депутати розглянути вже на наступному засіданні, обранці підготували цілу низку протокольних доручень, зокрема й по лісовому господарству краю. Сьогодні ті нормативні документи, які творить Державне агентство лісових ресурсів, значить, не відповідають і не забезпечують ситуацію на місцях співпраці лісівників, розподілення ресурсів між деревообробниками і лісівниками. Постійно виникають конфлікти. Щодо пропозицій, озвучених в сесійній залі, то Олег Унгурян запропонував депутатам Чернівецької обласної ради висунути президентові власну кандидатуру на посаду голови облдержадміністрації. Більшістю голосів це рішення було підтримано. Ольга Колодницька, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».